У центральному парку у Славутичі працює намет, в якому маленькі славутичани можуть креативно ігровому просторі сховатись від мошки і активно провести час. Класи, різні активності, цікаві заняття для дітей. Все це безкоштовно. Анонсується в нашому телеграм-каналі. У нас на точці є QR-коди посилання. Доєднуйтеся до нашого каналу. І ми там анонсуємо розклад на день. Що заплановано, на який час, для якого віку це підходить. Якщо дитинка молодша, теж можна приходити, просто щоб хтось з дорослих, близьких допомагав дитинці. Також кожного дня з 10 до 19 ми працюємо в сталому такому режимі, і у цей проміжок часу будь-коли ви можете прийти і просто погратися. Цікаві настільні ігри, конструктори, розмальовки – все це у вільному доступі. Батьки можуть зробити собі гарячий напій, хоча зараз це не дуже актуально, але така опція є. Плюс ми надаємо інформаційну підтримку ВПО з приводу отримання допомоги психологічної, медичної тощо. І плануємо, що надалі в нас будуть консультувати безкоштовно спеціалісти, психологи, сімейні лікарі, юристи. І це все теж ми будемо писати про це все в нашому телеграм-каналі. Основна цього проєкту – це відволікти дітей від війни. Перші точки відкрилися на початку війни на Заході, потім в центрі України. Вони вже працюють більше року. І ми хочемо так думати, і нам про це, на щастя, інколи кажуть, що це справді допомагає. І ВПО, вимушеним переселенцям і діткам, відчути якусь радість, безтурботність. Особливо це важливо для дітей, які через війну, на жаль, частково втратили це відчуття. Тому ми працюємо для того, щоб це якось компенсувати, хоча б трішки.